Доброго дня, шановні глядачі, всі, хто дивиться трансляцію та запис. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день. І я зараз представлю звіт групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру за період з 15 серпня по 28 серпня, за другу половину попереднього місяця. Основні інформаційні операції та пропагандистські наративи РФ за вказаний період. Перший виконаний аналітиками наратив – це повторення традиційного кремлівського наративу про зовнішнє управління Україною, на якій США випробовує нову зброю. Прикладом є от публікація, наведена на екрані, і цей наратив супроводжується спробою дискредитувати ленд-ліз для України, висвітлюючи його як величезні борги перед Заходом. Другий наратив. Російська пропаганда через свої рупори в Телеграм активно поширює на українську аудиторію дезінформацію про розкол між Офісом Президента та головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним. От приклади публікацій в анонімних так званих телеграм-каналах. І такі меседжі поширюються задля нагнітання напруги та панічних настроїв в українському суспільстві, адже нібито зняття Залужного з посади, яке готують в Офісі Президента, призведе до краху України у війні. Наступна третя виконана група наративів про втому від України та кінець популярності Володимира Зеленського на Заході задля деморалізації українського суспільства та поширення думок про неминучість компромісів з Росією. Приклад також публікація в анонімних телеграм-каналах. Четвертий – наратив про об'єктність України, яку Захід використовує в своїх цілях, цього разу задля демонізації, цей наратив використано задля демонізації британських партнерів. Нібито вони готують українських військових винятково для оборони, а не для наступу, бо кінцева мета Заходу – це поступове виснаження Росії, а не перемога України. Окрім деморалізації українців, мета таких тез – це вкотре апелювати до розчарування у владі та наголосити, що перемога України нібито неможлива, а українці приречені на бідність. І переходимо до групи, до частини звіту, присвяченого, власне, останньому тижню серпня, на який і припав День Незалежності. П'ятий – це спроба знецінення та дискредитації Збройних сил України через поширення російських пропагандистських тез про те, що контрнаступ Збройних сил України на Херсонському напрямку провалився. Як ми пам'ятаємо, перші звістки про такий контрнаступ з'явилися 29 серпня. Відповідно, протягом цього періоду відбувалася до нього підготовка. І росіяни активно наголошували про начебто його провал. Наступний, шоста група наративів – це повторення тез про контрабанду західної зброї та навіть спроба дискредитації Служби безпеки України, яка нібито причетна до незаконних схем торгівлі зброєю. Знов-таки, як ілюстрацію, колеги наводять скрін з анонімного телеграм-каналу. Сьомий наратив. Повторення класичного наративу про те, що війна вигідна політикам обох країн, тобто і Росії, і України. І він, цей наратив вже поширився протягом 8 років і знову наголошується, зокрема, з прицілом на фактичне звинувачення української влади у ймовірній провокації на Запорізькій АЕС. Знов-таки, бачимо на екрані приклад публікації в анонімному телеграм-каналі, де нібито стверджується, що що Росія не зацікавлена у кризових ситуаціях, зокрема, ядерних інцидентах. І це відбувається чисто в інтересах Банкової. І остання виділена в звіті група наративів присвячена нашумілому вбивству Дар'ї Дугіної у Москві. Власне, російські агенти інформаційного впливу звинувачують Офіс Президента та українські спецслужби у вбивстві Дугіної. І це також супроводжується звинувачуванням Офісу Президента у зраді своєї агентки, яка нібито була виконавицею вбивства, і про яку ми багато чули від росіян, і навіть спробує використати цей кейс для дискредитації української розвідки та залякування українців оголошенням війни та посиленням військового наступу Росії.
Це наразі все за озвучений мною період, що міститься в звіті групи аналізу гібридних загроз наших колег по Українському кризовому медіацентру. Дякую за увагу. На все добре.